Запишу вираз у вигляді добутку двох членів. Для цього і в квадраті мінус. Але 0,9 це 0,3 помножити на 0,3. Дорівнює 3 помножити на 3 буде 9. Та ще потрібно відокремити дві цифри комої, тобто 0. І буде 0,9 сотих. Отже, y квадрат мінус 0,3 у квадраті, де рівнює мінус 0,3 за формулою та y плюс. 0,3 за формулою. Отже, я подав вираз у вигляді добутку двох членів.